Обласний центр прийняв другий вітчизняний кубок з бодібілдингу та фітнесу. Його учасники – культуристи з різних областей України. Для одних змагання дебютні, для інших – чергова можливість поповнити медальну скарбницю. Попри дворічну перерву, розраховує на перемогу віце-чемпіон України 2012-2013 років Роман Голосов з Кам'янця-Подільського. Його категорія – класичний бодібілдинг. Очікую перемоги, звичайно. А як готувалися? Дієта, інтенсивні тренування. От і все. Вперше вийде на сцену витончена брюнетка у смарагдовому вбранні хмельничанка Ольга Алевчук. На неї чекає виступ в категорії фітнес-бікіні. Почала тренуватися 4 роки назад, просто для себе, просто щоб прийти в якусь определену форму. Потім затягнула, завертіла. Понравилось, многих спортсменов подготовили на сцену, а потом решила, почему бы самой это не сделать. То есть начало было положено тогда. Ну и плюс парень и одновременно мой тренер, он является чемпионом Украины 2016 года в категории Men's Physique. То есть что тоже меня подзадорило доказать ему, что я тоже чего-то могу. А от тренер Ольги, чемпіон України з бодібілдингу в категорії Men's Physique 2016 року Антон Горбань цей змагальний сезон пропускає, пояснює, поклав усі сили для підготовки своїх вихованок. Самому готуватися непросто, оскільки дуже важко себе заставити працювати на останніх підходах, на останніх вправах, на останніх повтореннях. А коли ведеш подопічних, вони довіряють, вони вірюють в мене і вони роблять все таке потрібно. Родзинкою змагань став дитячий фітнес, ним і стартували. Одна з його категорій – фітнес-моделі, де дівчата у вишуканих сукнях демонстрували свою поставу і артистичність. Якщо чоловіка в такому віці приучить спорту, это человек живет по распорядку. И такой человек обязательно достигает каких-то вершин в жизни. У дорослих учасників переможців обирали в трьох категоріях – чоловічий бодібілдинг, менс фізик і бікіні. В усіх оцінювали пропорції тіла, якість м'язів і об'єм. Ті параметри, яких максимально наближені до ідеальних, розповіли організатори, представлять Україну вже за її межами. Ми будемо формувати по ітогам кубка збірною, яка буде виступати на чемпіонатах світу, Європи осінню.